Добрий день, починаємо нашу лекцію. І з самого початку ми пригадаємо, що таке множина натуральних чисел, що таке множина невід'ємних цілих чисел, що таке множина цілих чисел, що таке раціональні, що таке дійсні числа. Ну, почнемо з того, що з самого початку ще навчання в школі ми рахували, чи починали рахувати, використовувати числа 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Так, такі числа, а саме ті числа, які ми використовуємо для лічби чи рахунку якихось певних об'єктів, називаються натуральними. В математичній літературі множина натуральних чисел позначається такою літерою N. Так? І ми надалі будемо користуватися цим позначенням. Наприклад, те, що число А є натуральним, ми будемо записуватись ось так. А в протилежному випадку, що А не є натуральним числом, ми будемо писати ось так. А не належить N. Отже, ми маємо, що множина натуральних чисел – це ось є число, які ми використовуємо для лічби 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Так? Об'єднавши 0 з множиною натуральних чисел, ми отримуємо множину невід'ємних цілих чисел, яку надалі ми будемо позначати через ось таким символом N0. Це формально це можна записати так, що N0 – це є множина натуральних чисел, об'єднані з 0. Так? З курсу шкільної математики нам відомо, що множини натуральних чисел і множини невід'ємних цілих чисел замкнуті стосовно операцій додавання та множення. Так? Тобто, що ми маємо? Що сума натуральних чисел є натуральним, добуток є двох натуральних чисел є натуральним числом, відповідно, сума і добуток двох невід'ємних цілих чисел є так само невід'ємним цілим числом. Однак з того, що А і Б є невід'ємні цілі числа, не випливає, що їх різниця є якраз невід'ємним цілим числом. І це те ж саме, зрозуміло, виконується і для натуральних чисел. Наприклад, якщо ми одиничка мінус двійка, так, це не є невід'ємним цілим числом. Так? Тобто множини натуральних чисел і невід'ємних цілих чисел не є замкненими стосовно операції віднімання. Розширивши множину натуральних чисел n до множини невід'ємних цілих чисел n0 за допомогою ось такої дії, так, а ми насправді попередньо це так зробили, тобто ми 0 можемо визначити як n мінус n, так, для двійного натурального числа. Ми можемо таким самим способом розширити множину невід'ємних цілих чисел до множини цілих чисел, вівши від'ємні цілі числа таким чином, що мінус n – це є 0 відняти m, так? І, тобто я можу насправді, коли я додаю, враховуючи операції асоціативності, так? Тобто коли А мінус Н, це все одно, що до А додати 0 мінус Н. Так? Я оце 0 мінус Н надалі можу так позначати. Це одна з форм таки. Іншими словами, ми ввели множину ось таку, так? Яка має там нулик, так, одиничку і симетрично і мінус одиничку, двійку і мінус двійку і так далі, і так далі, і так далі. Ми надалі будемо називати цю множину множиною цілих чисел і позначатимо її ось таким символом, так, z таким. Очевидно, що множина цілих чисел замкнена стосовно операції віднімання чисел, так. Однак множина цілих чисел не є замкнена стосовно операції ділення, так. Ну, наприклад, візьміть двійку і поділіть на 3, так. Це не є ні натуральне, ні ціле, ні невід'ємне, ну, ціле число, так? Ну, і ще зауважимо, що коли ми ділимо, то ми можемо ділити числа, які відмінні від нуля, так? Тобто на числа, які відмінні від нуля. Тому ми тепер дуже хитро розширимо множину цілих чисел z до множини раціональних чисел, так, яку ми будемо позначати q, так, це є все можливі ось такі дроби, так, де в чисельнику це є ціле число, а в знаменнику є натуральне. Ну і зрозуміло, що вже відносно операцій додавання, як ми вчили в школі, віднімання, множення і ділення на раціональні числа, так, раціональні числа є замкнені, так. Але в той же час, ну, є числа, як ми знаємо з курсу, які не є раціональними. Наприклад, довжина кола довжини 1, так? Радіус 1, перепрошую. Природньо виникає таке питання, як це вводити. Ми не збираємося це вводити, ці числа, так?
це не є специфіка нашого курсу. Ми їх про них лише згадаємо, так як це робилося в шкільному курсі. Значить, научне поняття дійсного числа можна уявити з допомогою числової прямої. Якщо напрямі обрати напрям, початкову точку та одиницю довжини для вимірювання відрізка, то кожному дійсному числу, яка можна поставити відповідність єдину точку на цій прямій, так? Дуже простим числом, якщо це дійсне число додатнє, так, то це в напрямку до одинички, якщо і модуль його буде дорівнювати цьому числу, так, якщо воно від'ємне, дійсне число, це зліва від нуля, так, тобто в протилежному напрямку, ну, і відстань між нулем і цим числом, це буде модуль нашого того дійсного числа. Значить, кожному дійсному числу можна поставити відповідність єдину точку на цій прямій, навпаки, кожна точка на прямій представлятиме єдине дійсне число. Через цю відповідність термін числова пряма зазвичай використовується як синонім до множини дійсних чисел. Множину дійсних чисел ми будемо стандартно позначати, так як ці літерами, з таким символом R. Так? З погляду сучасної математики, множина дійсних чисел утворює неперервне впорядковане поле. Це означає, що дійсні числа можна додавати, віднімати, множити та ділити, окрім ділення на нуль. І для них виконуються всі звичні властивості арифметичних дій. Комутативність додавання та множення, асоціативність додавання та множення, дистрибутивність додавання відносно множення, дистрибутивність віднімання відносно множення та інші. Їх можна порівняти між собою. Тобто, якщо ми маємо два дійсні числа, то ми можемо сказати, яке з них більше, яке менше, а може вони будуть рівні. Так? А також на числовій прямій немає дірок. Тобто, між будь-якими дійсними числами знайдеться дійсне число, так? Очевидно, що множина дійсних чисел замкнена стосовно розв'язання лінійних рівнянь. Тобто розв'язок рівняння ax дорівнює b, де a і b дійсні числа, і a відмінне від нуля, є дійсним числом. Однак вже розв'язки квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c, де a, b і це є дійсні числа, відмінні від нуля, можуть і не бути дійсними числами. Наприклад, рівняння х квадрат плюс 0 не має дійсних коренів. Вже більшу множину, над якою всі квадратні рівняння мають розв'язки, а саме множину комплексних чисел, ми введемо вже далі. Так? Тепер ми трошки поговоримо про цілі числа, про взаємно первинні, що таке спільне кратне, і так далі. Значить, це відомі терміни ще зі шкільної математики, так, якщо а і б цілі числа, а б відмінні від нуля, якщо а дорівнює к помножити на б для деякого цілого числа к, то ми будемо говорити, що б ділить, що число б ділить число а, і що, ну, або що б є дільником числа а. У цьому випадку ми записуємо те, що b ділить a, так, ось таким чином, тобто, що b є дільником a. Натуральне число p більше за одиничку, яка має лише два дільники, два натуральні дільники одинички і p, або 4 цілих дільники плюс-мінус одинички і плюс-мінус p, так, називається первинним числом. Такі числа в шкільній літературі називають простими, так. Два цілих числа і a і b називаються взаємно первинними, так, якщо одиничка і мінус одиничка єдині їхні спільні дільники. Для фіксованих ненульових цілих чисел n1, n2 і так далі, nk, найбільше спільним дільником цих чисел, далі будемо позначати, так, greatest common divisor, ось таким символом, так, або просто на випадку, коли k дорівнює 20, де в круглих дужках n1, n2, так, називається найбільше ціле число, яке ділить всі числа n1, n2 і так далі, nk. І найменше спільним кратних цих чисел, будемо позначати його, так, там, the least common multiply. Значить, будемо визначати як найменше невід'ємне ціле число, таке, що кожне з n ітих, так, ділить m. Ну і така цікава теорема. Якщо a і b цілі числа, то де їх найбільший спільний дільник, то існують такі цілі числа s і t, такі, що виконується ось така рівність.
доведемо ці теореми. Насправді, доведення цієї теореми впливає з алгоритму Евкліда для цілих чисел. Справді, алгоритм Евкліда діє з знаходженням послідовності лишків R1, R2, R3 і так далі, аж поки одне з цих чисел стане найбільшим спільним дільником А і Б. Ми доведемо математичну індукцію, що кожен лишок R і T є лінійною комбінацією чисел А і Б. Значить, ну а звідси буде тоді випливати ось ця саме рівність, так? Припустимо, що А є більше за Б для спрощення викладу, і нехай R0 це є А, а R1 це є Б. Тоді R0 і R1 є лінійною комбінацією чисел А і Б. Ну, і ми насправді довели базу нашої індукції, так? Повторний крок в алгоритмі Евкліда визначає число Rn плюс 2 наступним чином. Значить, що Rn це є Q, дорівнює Q помножити на Rn плюс 1 плюс Rn плюс 2, тобто Rn плюс 2 це є Rn мінус Q Rn плюс 1. З припущенням індукції числа Rn і Rn плюс 1 є лінійною комбінацією чисел А і Б. А ось саме число Rn плюс 2, так і лінійною комбінацією чисел А і Б. Ось ми й довели. Нехай M ціле число. Буде говорити, що два цілі числа А і Б є конгруентними за модулем M або просто мод M, так? Пишуть. Якщо число M ділить різницю А мінус Б. Що еквівалентно ось такій рівності, так, що А дорівнює Б плюс КМ для деякого цілого числа К. У цьому випадку ми записуємо це так, що А є конгруентне за модулом М число Б. Нехай А і М цілі числа. Якщо вони є взаємно прості, так, то число А називається квадратним залишковим за модулом М, якщо ось таке рівняння х квадрат за модулом М дорівнює А має розв'язок. А якщо ж воно не має розв'язку, то називається квадратично незалишковим за модулем M. Тепер ми спробуємо ввести комплексні числа. Ну, давайте. В цьому підрозділі ми просто визначимо поле комплексних чисел. Ми будемо визначати його трошки абстрактно, так? Але це все буде коректно. Значить, в першу чергу ми зауважимо те, що комплексні числа відіграють важливу роль у багатьох областях математики. Дуже багато диференційних рівнянь розв'язується за допомогою методології, яка є наслідком теорії комплексних чисел. Існують цілі напрямки у математиці, які так і прямо називаються теорія функцій комплексної змінної. І так далі, і так далі. Ну, почнемо. Ми ототожнимо точку з координатами АБ з кліди площини R2 з формальним записом з таким А плюс і Б. Причому для спрощення викладень формальний запис 0 плюс і Б ми будемо просто ототожнювати з таким записом, а запис і помножити на одиничка, так, просто з ішкою, так. Використовуючи це поняття, визначимо арифметичні операції додавання і множення, так, на R2 за такими формами. Буде як природньо, ми просто додаємо відповідні координати. Ось. Те, що без і додається, і теж. А вже для множення вже трошки складніше. Ми а помножити на c, відняти b помножити на d, плюс і, так, при перемноженні. Значить, ну, доведення наступної теореми, знаючи абстрактну алгебру, є просто тривіальним, так? У нас стверджує, що R квадрат з операціями плюс і додавання множення є полем, яке містить множину дійсних чисел як підполе стосовно відображення ототожнення елемента А з точкою з координатами ось такої, так? Значить, тобто, дивіться. Значить, розглядаючи як елементи поля комплексних чисел, так, а надалі ми таке поле будемо позначати через це. Ми будемо це поле називати полем комплексних чисел.
Ну, значить, давайте ми подивимося ось на цю операцію. Коли ми А поставимо на рівні 0, і це дорівнює 0, так, Б одиничка і Д одиничка. І коли ми виконуємо операцію, ми побачимо, що А помножити на це рівне 0, тут де мінус одиничка плюс А на Д 0, Б на С 0, так, і помножити на 0, то ясно, що це буде І, це буде дорівнювати мінус одиничці. Так, тобто ми маємо, що І в квадраті це є мінус одиничка. Іншими словами, корінь квадратний з мінус одиниці дорівнює І, так? Тому надалі символ І будемо просто називати уявною одиницею. Означення. Нехай Z, А, яке дорівнює А плюс ІБ, є комплексним числом, тоді число А називається дійсною частиною комплексного числа Z, а дійсне число Б називається уявною частиною комплексного числа Z. Ну і ми, відповідно, можемо визначити функції RZ і MZ, так, за формули, що RZ це ставиться і уявна частина, і МЗ, перепрошую, дійсна частина, а MZ комплексне число ставиться його уявна частина. Ну, комплексно спряжене або просто спряжене число, так, до комплексного числа Z, так, яке має ось такий вигляд. Ми його надалі будемо позначати Z з такою зверху рисочкою. І модуль числа комплексного числа Z будемо позначати, от так, звичайно, будемо позначати за такими формами, що спряжене до А плюс ІБ, це є А мінус ІБ, а модуль комплексного числа А плюс ІБ визначається як корінь квадратний за квадрат плюс Б квадрат. Ну і зразу ми бачимо звідси, що значення поля комплексних чисел зразу вже впливає, що його можна дотожнити з точками декартової площини наступним чином. Комплексному числу А плюс ІБ ставимо відповідність точку з координатами АБ на декартовій площині. Так? Значить, ми отримуємо дійсну вісь, уявну вісь, тобто тут ми відкладаємо уявні, тобто бешки наші, а тут ми відкладаємо дійсні. Ну і зрозуміло, що тоді ми комплексне число А плюс ІБ ототожнюючи з таким точкою, так, то ми насправді ототожнюємо з радіус-вектором ось цим, так, який відповідає цій точці. І тоді сума двох комплексних чисел чи різниця, це насправді сума чи відповідно різниця таких векторів. Що таке модуль комплексного числа? Це довжина цього радіус-вектора, це точка, яка її відповідає. Значить, ну і ми попробуємо просто, і ми пропонуємо наступні властивості комплексних чисел, які я пропоную вам перевірити самостійно. Модуль добутку двох комплексних чисел дорівнює добутку їх модулів. Так? Добуток комплексного числа на його спряжене дорівнює квадрату його модуля. Обернення до комплексного числа ZA плюс ІБ, так? Ось воно обернення так позначається. Воно обчислюється от за такою формою. Цих та вище сформульованих властивостей додавання та множення комплексних чисел випливають такі їх властивості. Перша така цікава. Модуль комплексного числа дорівнює модулю його комплексно спряженого. Різниця комплексних чисел, так, обчислюється Z1 і Z2, так, обчислюється за тою ж самою формою, так, як різниця векторів, так. Частка комплексних чисел Z1 і Z2 обчислюється ось за такою формою. Відповідно, Z1 це є А плюс ІБ, і Z2 це плюс ІБ. І я пропоную вам це зробити самостійно домашній. Будь, якщо у вас щось не буде виходити, то ми це зробимо разом. Далі ми хочемо спростити трішки життя і інтерпретувати певним чином комплексні числа. Для цього ми ведемо таке поняття, як тригонометрична форма комплексного числа. Кожному комплексному числу Z дорівнює А плюс ІБ відповідає деякий вектор на площині, ну а саме радіус вектору цій точці, що відповідає нашому комплексному числу. Так? Очевидно, що довільний вектор на площині визначається довжиною та напрямком.
зокрема вектор на площині, можна визначити однозначно його довжиною та кутом, який цей вектор утворює з додатнім в напрямку осі ОЗ. Так? Ми надалі домовляємося, що всі кути рахуються від осі, перепрошую, ОХ, так? Від ОХ проти годинникової стрілки. Так? Ну, і якщо якийсь ми маємо вектор, то оцей кут, всі кути, які визначають оцей вектор, так, відкладені від осі ОХ, так, вони відняться між собою на 2π. Так? Якщо вектор ОА відповідає комплексному числу z, а плюс і b, то через r ми позначимо довжину вектора ОА. Так. Ну, а насправді це що? Це модуль комплексного числа z. Так. А через φ кут, який утворює цей вектор з знанням напрямком осі x. Ну, тоді у нас виконуватись ось такі рівності. Так. Це впливає насправді з теорем Піфагори. Так, тому що оцей k, якщо ми проведемо проекцію, так, от тут є координати а, тут є координати B, так, це є катет B, А довжини, так, модуль А, модуль B, так, це гіпотенуза. І тоді звідси випливає ось такі дві рівності. А отже, ми комплексне насправді число Z, А плюс і B можемо розписати як R помножити на косинус фі плюс і R на синус фі, або R винести за дужки, і R помножити на косинус фі плюс і синус фі. В цьому випадку цей кут фі будемо називати аргументом комплексного числа Z. Надалі аргумент комплексного числа будемо позначати ось таким символом. Якщо модуль комплексного числа дорівнює нулю, то аргумент його не визначений. Це і специфіка. Також аргумент кожного ненульового комплексного числа визначається з точністю до 2π. Це саме з тих міркувань, про які я говорив попередньо. Очевидно, що цей аргумент, що аргумент комплексного числа визначається з системи рівнянь. Ну, це насправді випливає з цих попередніх рівнянь. Так? Запис комплексного числа z дорівнює a і плюс і b у вигляді ось такому називається тригонометричною формою комплексного числа. Зауважимо, що число фі є аргументом комплексного числа z, a плюс і b, тоді тільки тоді, коли виконуються обидві таких рівності. Так? І для того, а отже, для того, щоб знайти аргумент цього комплексного числа z, необхідно розв'язати саме оцю систему рівнянь. Ця система має безліч розв'язків, і всі ці розв'язки визначаються ось такою формою, де фі 0, так, є один з розв'язків цієї системи. Таким чином, аргумент комплексного числа визначаєте це неоднозначно. Тобто, з тих міркувань, що попередньо ми говорили, що аргумент це, що якийсь там один кут, так, цей аргумент, так, плюс 2π. Тому ми надалі, щоб не морочити собі голову, ми будемо вважати, що аргумент комплексного числа визначається ось таке, з такою умовою. Тобто аргумент є від 0 до 2π, не включаючи. Так? Якщо ж там він якось стає, вибігає з цих меж, то ми додаємо чи віднімаємо кратну кількість 2π, і ми отримуємо якраз аргумент, який попадає цей проміжок. Модуль добутку комплексних чисел дорівнює добутку модулів. Модуль частки дорівнює частці модулів. Аргумент аргументу суми відповідно різниці комплексних чисел. Тобто, якщо я маю ось такі речі, то виконується ось такі. То, що а це можна насправді переформулювати трошки по-іншому. Тобто, якщо комплексні числа задано в тригонометричній формі, є комплексні числа, так? То їхній добуток можна порахувати ось за такою формулою, а частку ось за такою. Ми це пропонуємо зробити читачеві самостійно. Ну, давайте знайдемо, запишемо комплексні числа в тригонометричній формі та знайдемо їх добуток та частку. От ми маємо два комплексних числа, z1 і z2, так? Ну, спочатку знаходимо модуль, так, знайшли цей корінь з двох. З системи знаходимо фі, так. Це, значить, аргумент фі 3π на 4, так. А отже, перше комплексне число має ось таку тригонометричну форму, так. А для другого комплексного числа
корінь з 3 плюс і, так, ми отримуємо модуль, таку систему рівнянь, так, з якою знаходимо, що φ дорівнює π на 6, так, а отже z 2 має ось таку триметричну форму. І тоді, скориставшись нашими формулами, ось цими, так, ми знаходимо добуток, відповідно. Просто треба додати, так, як бачите, так. Ну, а тут треба просто відняти аргумент. Ну, відповідно, модулі перемножити, так. А тут модулі, розглянути частку модулю. Ну, і ми отримуємо ось таке комплексне число. Значить, ну, безпосередньо з цієї формули, так, випливає так звана формула Муавра, так само для від'ємних з цієї формули, так. Яка стверджує для від'ємних цілих, так, що якщо ми маємо комплексне число, записане ось в тригонометричній формі, то її степінь обчислює за такою формулою. Ну, як це, давайте ми попробуємо от обчислити так, як це буде зручно для нас. Обчислити отаке значення. Знайдемо його тригонометричну форму. Так, ми вже знайшли. То за формулою Муавра ми маємо, розкористаємося формулою Муавра, підставимо, порахуємо, ось ми отримаємо. Далі ми дізнаємося, як шукати корені n-го степеня з комплексного числа. Розглянемо операцію добування кореня n-го степеня з комплексного числа, записаного в тригонометричній формі. Так? Припустимо, що оцей корінь n-го степеня, він має ось таку тригонометричну форму. Ро на косинус псі плюс і синус псі. Так? Ну, тоді що? Тоді за формулою Муавра ми маємо, що оце число в степені n дорівнює нашому числу, значить, так? А отже, звідси, що ми отримаємо? Що r – це є ро в степені n, так, і n псі дорівнює фі плюс 2 піка, так. Звідси ми отримуємо, що r це є корінь фактичний з ро, так. Значить, і фі, псі дорівнює відповідно фі плюс 2 піка поділити на n, де k пробігає від 0 до n мінус одинички. Чому ми саме так вибираємо? Ну, тому що справді, як бачите, оскільки косинус і синус є функції періодичні з періодом 2π, то вже інші значення, коли k буде більше за n, так, більше рівне за n, чи менше за 0, так, вони будуть просто збігатися з цими значеннями. Таким чином, що ми отримаємо, що корінь n-го степеня з комплексного числа, відмінно від 0, має n різних значень. Ну, задачка така. Знайти корінь кубічний з такого комплексного числа і мінус одиничка плюс і. Запишемо його в тригонометричній формі. Так. Значить, ну і тоді запишемо нашу формулу загальну, з якої ми шукаємо. Ось вона є. Де вона там є? Я перепрошую, ось з використанням ось цих символів. Так. Ну і маємо, що воно має n різних корінів, підставляємо при k дорівнює 0, k дорівнює 1 і k дорівнює 2. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати мою лекцію. Я попрошу вас всіх надіслати повідомлення, що ви прочитали мою лекцію, прослухали на мою пошту ovg@yahoo.com. Дякую за увагу, до побачення.